У Міністерстві оборони кадрові перестановки. Із посади звільнено кількох заступників міністра та держсекретаря оборонного відомства. Зокрема, відправили у відставку Ганну Маляр, яка відповідала за стратегічні комунікації. Також Віталія Дейнего, який обіймав посаду заступника міністра оборони України із питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Андрія Шевченка, який відповідав за європейську інтеграцію, а ще Ростислава Замлинського та Дениса Шарапова. А от перший заступник міністра Олександр Павлюк зберіг посаду. Деякі заступники були призначені ще до повномасштабного вторгнення. А от Шевченко та Дейнега отримали посади на тлі скандалів із закупівлями після звільнень їхніх попередників. Джерела ТСН у Кабміні називають ці перестановки формальністю. Водночас нещодавно призначений міністр оборони Рустем Умєров назвав це повним перезавантаженням відомства.